Підбиваємо інформаційні підсумки дня. В студії працює Світлана Комлєва. Про що мова піде далі, дивіться коротко в анонсі. Засідали сесійні рішення. Засідання виконкому обговорювали наболіле. Початок опалювального сезону, теплі приміщення, презентація громадських ініціатив, нові проекти, підвищені виплати, пенсійна реформа в дії, міні-скульптурка, нова родзинка Виноградова. В результаті вибуху у Києві загинули двоє людей. Біля редакції телеканалу «Еспресо» був підірваний припаркований мотоцикл. На ньому був встановлений вибуховий пристрій. Загиблий – охоронець депутата Верховної Ради Ігоря Мосійчука. Сам Мосійчук поранений. Також загинула ще одна людина – випадковий перехожий. За попередніми даними, потужність вибухового пристрою склала не менше 1 кг в тротиловому еквіваленті. Вибух українські правоохоронні органи кваліфікують як теракт. Закарпатець проштрикнув грибним ножем двох чоловіків. У середу близько 20-ї години неподалік села Великі Лучки відпочивали четверо чоловіків. Згодом компанія вирішила поїхати в центр села. Між водієм та пасажиром виник конфлікт, який переріс у бійку із застосуванням зброї. Компанія не хотіла відвозити одного з чоловіків додому. Той намагався їх переконати і навіть запропонував віддати їм частину грибів, які назбирав зранку. Водій вийшов з машини, відкрив задні дверцята та попросив його вийти. Підозрюваний взяв ніж, з яким зранку ходив по гриби, і став наносити удари в груди опоненту. Бійку спробував розборонити один з пасажирів і також отримав 2 поранення в груди. Нападника розшукали за лічені години. Правоохоронці швидко встановили всі обставини події, опитали свідків. У нападника вилучено ніж довжиною 21 сантиметр. Підозрюваного затримано. За цим фактом розпочато кримінальне провадження. На Закарпатті наздоганяли нетверезого водія, що тікав на великій швидкості з наркотиками в салоні. Ввечері на автодорозі Київ-Чоп поблизу Ужгорода патрульні помітили автомобіль, водій якого створював аварійну ситуацію на дорозі. Коли полісмени спробували зупинити чоловіка, той не відреагував на законну вимогу та поїхав у бік Ужгорода на швидкості близько 160 км на годину. Патрульні затримали чоловіка на вулиці Борканюка. Полісменам довелося застосувати кайданки, щоб затримати правопорушника, та доправили його до місцевого відділку поліції. Під час огляду автівки у нього знайшли паперовий згорток з речовинами, схожими на наркотичні, та виявили ознаки алкогольного сп'яніння. СБУ проведе у Мукачеві та окремих населених пунктах району антитерористичні навчання. Заплановано, що тренування проходитимуть на об'єктах інфраструктури міста в умовах максимально наближених до реальних. Про це повідомляють у СБУ Закарпатській області. Під час навчань буде залучена спецтехніка, можливе тимчасове обмеження руху пішоходів і транспортних засобів на вулицях Мукачева та у селах Ключарки Павшино. Управління СБУ закликає жителів міста з розумінням поставитись до можливих незручностей та зберігати спокій, дотримуватись правил особистої безпеки та мати при собі документи, що засвідчують особу. Навчання відбудуться 31 жовтня. Більше 20 питань порядку денного розглянули депутати Мукачівської міської ради на черговому сесійному засіданні. Зокрема, стосувались вони галузі освіти, земельних відносин, також вирішували господарські проблеми. Перейменували депутати 4 міські вулиці. Побувала на засіданні Олександра Балух, вона й продовжить. За майже 1,5 години депутати ухвалили більше 20 рішень стосовно тих питань, які були винесені на розгляд сесії. Зокрема, тепер у Мукачеві з'явиться інклюзивно-ресурсний центр. Його створили з метою забезпечення права дітей з особливими освітніми потребами віком від 2 до 18 років на здобуття дошкільної та загальної середньої освіти, у тому числі й у професійно-технічних навчальних закладах. Шляхом проведення психолого-педагогічної оцінки розвитку дитини, надання психолого-педагогічної допомоги та забезпечення системи Ухвалили рішення і стосовно перейменування Мукачівського будинку школярів на Мукачівський центр дитячої та юнацької творчості. Відтак, говорили про програму співфінансування, придбання та облаштування житла для військовослужбовців АТО. Цьогоріч на першочергове забезпечення житлом претендувало дві родини. Це родина загиблого Михайла Копиченко, а саме мама Віра Сенька, а також родина пораненого бійця Руслана Юзюка. Минулого тижня вже надійшла державна субвенція на придбання цих квартир. Однак додатково потрібна і допомога з боку міста. Цього року ми просимо 490 тисяч гривень, 185 тисяч піде сім'ї загиблого Покинченка і 305 тисяч Руслану Юзюку. До того ж, тему, що стосується військових хатівців, розглянули і в контексті бюджетного питання.
Згодом рішенням депутатів міської ради перейменували 4 вулиці у місті, розробили програму комплексної стратегії сталого енергетичного розвитку Мукачева, а також затвердили статут ММКП «Мукачеводоканал» у новій редакції, а відтак і представили на сесії нового директора цього підприємства. Ним став Ігор Федорняк. Презентували проекти. У Мукачевській міській раді відбувся розгляд та обговорення проєктів, які можуть бути втіленими в життя за рахунок бюджету громадських ініціатив. Нагадаю, приймалися проекти, кошторис яких не перевищував 800 тисяч гривень. Більше інформації знає Євгеній Пасічник. Фінансуватимуться проекти громадських ініціатив коштом міського бюджету. Мова про ідеї, які надали безпосередньо мешканці міста. Коли буде готовий робочий проект, саме в ньому буде вказана сума, необхідна на реалізацію вже на втілення цього проєкту. Тобто на сьогоднішній день ми можемо говорити, що 30 листопада ми закладаємо гроші на проєктування по тим проєктам, які пройдуть голосування, відбір. Я думаю, що вони і всі мають місце на життя і можуть бути реалізовані. А далі будемо визначатися по черговості. Серед представлених проєктів – розбудова громадського простору «Софіїн двір», відновлення парку по вулиці Валенберга, крематорій для тварин, побудова проїзду для велосипедистів та пішоходів під центральним мостом та інші. Загалом розглянули 12 проєктів. Парку, який занепадає багато років на набережній річці Латвиці. Всі ви знаєте його прекрасно, він тут знаходиться. Це центр міста. По-перше, це обличчя міста, як такове. По-друге, це велика транзитна зона, де багато людей все-таки ходять і, не дивлячись на його стан, проводять своє дозвілля. Представили і проект щодо модернізації внутрішнього дворику в ЗОШ номер 13, який наразі пустує. Учень школи пропонує там створити безпечне місце для проведення дозвілля дітей. Говорили і про благоустрій набережної. Ми хочемо там, де будуть влаштовані лавочки, також викорчувати пеньки, тому що там є дуже багато пеньків в дуже старому стані, і вони просто псують вигляд набережної. Для кого взагалі буде цей проект приносити користь? В першу чергу для жителів району, також для дуже багатьох людей, які відвідують цей район, і в першу чергу це для дітей, для батьків, для мамочок з колясками, які постійно гуляють по цьому району. В результаті 11 з 12 проєктів отримали підтримку і будуть допущені до голосування. Переможцями можуть стати декілька проєктів, якщо кошти на їх реалізацію менше бюджету громадських ініціатив. Третій етап – з 1 по 15 листопада загальноміське голосування, котре і визначить найпріоритетніші проєкти, які будуть реалізовані вже в наступному році. В Ужгороді погодили розміщення автобусних зупинок у комплексі з торговими павільйонами. Відповідне рішення ухвалили на виконкомі Ужгородської міської ради. Йшлося на засіданні про початок опалювального сезону. Які ще питання обговорювали, дивіться у сюжеті моїх колег. Розпочалось засідання виконавчого комітету з розгляду програми охорони навколишнього середовища в місті. Однак, за ініціативи головуючого, це питання вирішили зняти з порядку денного та відкласти до вивчення, розглянувши на наступному засіданні. Як пояснює міський голова, таке рішення прийняв через відсутність в програмі ряду зелених зон, які також повинні бути внесені. У мене було зауваження щодо розробки нових зелених зон і щодо утримання зелених зон, тому що там не всі парки і сквери попали в цей перелік. Це і скверик Масарика, це і Ротарі парк, це і парк Небесної Сотні. Там я не побачив і нашої ізюмінки нашого міста, це Липові алеї, тому це допрацює в такому режимі швидкому наш департамент. І ми на чергове засідання це розглянемо, цю програму ми приймемо. Натомість інша програма щодо благоустрою міста Ужгород на 2018-2022 роки була підтримана членами виконкому одноголосно. Оскільки термін попередньої програми закінчується в кінці поточного року, департаментом міського господарства була внесена на розгляд нова, яка охоплюватиме наступні 4 роки. Перше – це саме утримання доріг, тротуарів, зелених зон. Це поточні роботи. Це прибирання, це покоси, це зелені насадження. А друге – це програма капітальних ремонтів, які ми плануємо проводити в нашому місті, на які вже зараз у нас є готова проектно-кошторисна документація. І це об'єкти, на які ми плануємо заключити угоди щодо проведення робіт по проектуванню капітальних ремонтів цих шляхів.
Також члени виконкому надали позитивне рішення щодо розміщення автобусних зупинок в комплексі з торговими павільйонами. Так, три приватні підприємці погодилися облаштувати автобусні зупинки, тим самим отримуючи право ведення на них торгівлі. Цей напрямок роботи міською владою наразі активно впроваджується в життя та має на меті замінити всі зупинки в місті. Підприємці мають бажання також влаштувати в такому ракурсі такі зупинки, але ясно, що вони мають мати якусь вигоду. Вони хочуть поставити біля тих зупинок якісь павільйони. Ми прийняли рішення щодо надання дозволу. Після того йде другий етап. Вони розробляють проектно-кошторисну документацію на дані зупинки з тими павільйонами. Вони мають бути в комплексі з зупинками. Після чого вони проходять процедуру погоджень і встановлюють. У зв'язку зі значними похолоданнями члени виконкому ухвалили рішення і про початок опалювального сезону в місті. Мова про освітні та медичні заклади. Попередньо опалювальний сезон повинен був розпочатися 1 листопада. Однак в таких комунальних закладах, як пологовий будинок та дитячі садочки, опалення було підключено ще напередодні разом із пониженням температурних режимів. У Гусі у навчальних закладах стартував опалювальний сезон, а вже наступного тижня школярі підуть на осінні канікули. Потеплішало у приміщеннях шкіл і ДНЗ з 24 жовтня, а на відпочинок школярі підуть з 30-го. Чи дотримуються температурного режиму у закладах освіти та чи потрібні школярам осінні канікули, доки будуть відпочивати хуські діти, дізнавалася моя колега. У зв'язку з погіршенням погодних умов у Хусті розпочали обігрів приміщень усіх навчальних закладів міста. Принаймні так запевнили у міському відділі освіти. З 24 жовтня почався опалювальний сезон у всіх навчальних закладах міста. І садочках, і школах. До прикладу, у Хуцькій гімназії-інтернаті опалювальний сезон у навчальному корпусі стартував 25 жовтня, а у спальному – дещо раніше. В нас вже з цього тижня почалося опалення, повністю включено опалення в спальному корпусі, і сьогодні вже запущено отеплення і класних приміщень. Слід сказати, що температурний режим нормальний, 18 градусів у спальних кімнатах – це є достатньою температурою. Ну і в класних приміщеннях також проблем з цим у нас немає. Без попередження знімальна група М-студіо навідалася у гімназію на уроки як до 6-х класів, так до учнів 10-го класу. У день зйомок у класах дійсно було тепло. За словами вчителів, температура сягає тут 19-20 градусів тепла. Та й школярі не заперечили той факт. В приміщеннях класних тепло, у гуртожитках теж тепло. Звісно, я тут не сплю, але можу з певністю сказати, що можна спати і в майці. У нас у класах почалося отоплення, напевно, із наступного тижня. Після канікул буде ще тепліше, тому що класи прогріються і буде все нормально. Осінні канікули розпочнуться у хустських школярів вже з понеділка 30 жовтня. Триватимуть тиждень, і вже 6 листопада учні повернуться до навчання. На серпневій конференції педагогічних працівників, яка відбулася в кінці серпня, 30 серпня в цьому році, було прийнято рішення, що все-таки канікули осінні потрібні. Психологи доводять, що дітям необхідні осінні канікули, позаяк вони все-таки стомлюються, враховуючи складне навантаження, велике навантаження. Особливо це стосується учнів початкової школи. 2 роки підряд канікули осінні переносилися на зимові. І діткам працювати без перерви доводилося майже 4 місяці. Це показало, що це надзвичайно психологічне навантаження для дітей. І не лише психологічне, але і фізичне. Я чекаю канікули, бо там можна відпочити, більше дізнатися, набратися сил. Я дуже чекаю канікули, бо можна зробити домашні завдання, можна гарно відпочити. Я вважаю, що канікули дійсно потрібні, тому що кожен учень хоче відпочити від напружених днів. У гімназії досить напружене навчання, і усім дітям потрібно відпочинок. Тож відпочинок у школярів не за горами. Закарпатські пенсіонери вже отримали підвищені пенсії, але більшість не розуміє механізму нарахування виплат. Адже суми, на яку підняли пенсії, різняться. Наші журналісти дізнавались, як сприймають зміни у пенсійному законодавстві жителі міста Перечин.
У рамках пенсійної реформи, яка стартувала 1 жовтня 2017 року, пенсіонери за умови наявності повного страхового стажу отримають пенсію на 140 гривень більшу. А без нього та з посвідченням інвалідності виплати зростуть з 949 гривень до 1373, тобто на 45%. Я вже скоро вмирати буду, то пенсія буде вам. Мої мамі підняли на 100 гривень, і це вже плюс додаток. Але ціни все зростають, а грошей все мало. Дуже слабо підняли. Наприклад, моїй мамі взагалі слабо підняли. Наскільки? Наскільки? На 80 гривень. Людина, яка проробила 35 років на сільській раді. Жителі Перечинщини виявилися зовсім не поінформованими про зміни у пенсійному законодавстві. А механізм нарахування пенсій та величина надбавки взагалі людям не зрозумілі. Аби розібратися у нюансах пенсійної реформи, відвідали Перечинське управління пенсійного фонду. У фоє зустріли жінку, яка саме йшла з'ясувати, наскільки підвищить чоловіку пенсію. Підняли мінімальну і все. Ще на пенсії, мені ще рік до пенсії. Хто хоче вчути, що там за то. Що ми скажуть? На жаль, знімальну групу співробітники управління пенсійного фонду попросили вийти і пояснили чому. Обоснуйте чому? Бо я достану від начальника, так що будь ласка, зачекайте начальника. У адміністратора спробували дізнатися, де керівництво установи. На жаль, ніякої інформації про пенсійну реформу в Перечині ми не отримали, оскільки очільник управління пенсійного фонду на нараді в Ужгороді, заступник у міській раді, а працівники без їх дозволу говорити відмовляються. Прикро, що про пенсійні зміни на Перечинщині так і не дізналися і, відповідно, не роз'яснили людям. Тільки тому, що підлеглі бояться виконувати свої прямі обов'язки без дозволу керівництва. Варто сподіватися, наступний візит буде вдалим. Європейський парламент проголосував за впровадження нової системи реєстрації в'їзду та виїзду на зовнішніх кордонах Шенгенської зони. У Європарламенті зауважили, що правила щодо людей, які в'їжджають до Шенгенської зони, терміново потребують оновлення через проблеми безпеки, а також збільшення кількості мандрівників за останні роки. Зазначається, що зміни дозволять посилити та прискорити перевірки на кордонах, оскільки нова електронна система замінить штампування паспортів. На митному посту Ужгород в обшивці «Фольксвагена» виявили контрабандні цигарки у вакуумних пакетах. Рухаючись до Італії разом з 5 пасажирами, українець заїхав на митний пост, де правоохоронці виявили контрабанду. У спеціально облаштованому сховищі бокових стінках багажного відсіку, обшитих деревом, працівники митниці виявили приховані від митного контролю тютюнові вироби загальною кількістю 1040 пачок. Цигарки були поміщені в вакуумні пакети, ймовірно, для того, щоб приховати запах тютюну від службового собаки. На в'їзді до Закарпаття затримали авто з лівими цигарками. Виявили автомобіль на посту Нижні Ворота працівники управління захисту економіки в Закарпатській області Нацполіції України. Пояснити походження товару водій не зміг. Крім того, марки акцизного податку України, що були наліплені на пачки, візуально мали ознаки підробки. Поліцейські вилучили 25,5 тисяч пачок, вартість яких становить майже 700 тисяч гривень. Оперативники та слідчі встановлюють коло осіб, які можуть бути причетні до постачання підакцизних товарів на території Закарпатської області. За таке порушення санкція відповідної статті Кримінального кодексу України передбачає штраф до 17 тисяч гривень або арешт на строк до 6 місяців або ж обмеження волі на строк до 2 років. Під Словаччиною прикордонники затримали браконьєра з рушницею. Місцевого жителя, який займався незаконним полюванням у прикордонній смузі, затримали на ділянці відповідальності відділу Стужиця. Почувши постріл, прикордонний наряд, що здійснював патрулювання місцевості неподалік держрубежу, затримав мисливця з рушницею. Про це повідомляє прес-служба Чопського прикордонного загону. Той не мав при собі жодних документів, що посвідчують особу, а також дозволу на полювання. Про факт затримання було повідомлено працівників лісництва та Нацполіції. Із початку січня населення Закарпаття скоротилось на 786 осіб. На 1 вересня 2017 року в області, за оцінкою, проживало 1 мільйон 258 тисяч осіб. Упродовж січня-серпня відбулося загальне зменшення населення. Чисельність зменшилася за рахунок як природного скорочення в кількості 675 осіб, так і за рахунок міграційного на 111 осіб. Структура причин смерті населення не змінилася. Перше місце посідають хвороби системи кровообігу, друге – новоутворення, третє – зовнішні причини смерті. На Говерлі відновили пошкоджений вандалами тризуб.
Зробили це активісти та члени різних громадських організацій. Скульптурний монумент як символ незалежності нашої держави встановили 18 липня 2006 року. Цей знак, виготовлений з білого мармуру, залишався розбитим майже 10 років. Відновити на Говерлі зруйновану скульптурну композицію з національною символікою вдалося з допомогою її автора, відомого скульптора Лева Сенькевича. Закарпатка, яка підкорила Еверест, піднялася на гору Ужба у Грузії. Закарпатка Ірина Галай минулого року стала першою українкою, яка підкорила Еверест. Та на цьому Ірина не зупинилася і вже після підкорення Евересту зуміла піднятися на Ельбрус, Маккінлі та інші вершини. Цього разу перед Іриною капітулювала так звана гора-вбивця Ужба. Вона має висоту 4690 метрів. Його іменем називають музичні школи, вулиці та площі, а ще встановлюють пам'ятники на його честь. Побачити їх можна в Парижі, Онтаріо, Брюсселі, Будапешті та Лондоні. Декілька років тому невеличку скульптурку розмістили в місті Ужгород, недалеко від угорського консульства. І от буквально днями у Виноградові встановили міні-пам'ятку, присвячену музичному генію Беллі Бартоку. Чому саме в цьому місті, розкаже Яна Шершун. Ось така цікава міні-скульптурка нещодавно з'явилася у центральній частині міста Виноградово. Встановлена вона людині, яка входить у топ-5 композиторів 20-го століття – Бейлі Бартоку. Дитина-геній. Саме так називали Бейлу, адже у 4 роки він вмів добре грати не менше 40 музичних композицій. І, як показав час, це був лише початок. Угорський композитор, піаніст і музикознавець, фольклорист колись прожив 4 роки у Севлюші, як тоді називався Виноградів. І саме тут, у віці 11 років, дав свій перший публічний концерт. Фактично, музична кар'єра його розпочиналася в нашому місті. Тому що саме тут він навчився грати на фортепіано і тут дав свій перший концерт публічний, на якому грав твори Бетховена, а також свої власні твори. З цього часу його побачили як талановитого юнака і відправили в Братиславу на навчання. А його мамі навіть виписали відпустку на рік, щоб вона могла займатися з сином і поїхати у Братиславу, щоб син міг продовжувати розвиватися в музичному напрямку. Ще раз до Виноградова Барток повертається напередодні Першої світової війни. Тут він цікавився місцевим фольклором і в багатьох його творах можна почути своєрідні закарпатські мотиви. Його повернення пізніше, вже коли він зрілим музикантом приїздив сюди збирати фольклорний матеріал, багато про що говорить. Десь йому закарбувалося у пам'яті це дитяче життя у Виноградові, чи сподобалося настільки місцеві музичні якісь акценти, і він приїздив сюди збирати матеріал для своєї творчості, в тому числі, і зберіг, можливо, близько 80 музичних композицій місцевих, ним було записано тут, в наших краях. Варто відзначити, що пам'ять про композитора у Виноградові зберігають. Місцева музична школа названа на честь Бейли Бартока. На подвір'ї третьої ЗОШ йому встановлений бюст. Тепер звели міні-скульптурку, а ще є пам'ятна дошка. Саме у цьому будинку навпроти палацу Перені у період з 1888 по 1892 роки проживав Бейла Барток. Тепер про те, що колись тут мешкав великий композитор, нагадує ось така пам'ятна табличка. Після себе Бейла Барток залишив величезну музичну спадщину, яка включає 6 струнних квартетів, концерти, оперу і великий дитячий педагогічний репертуар. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Відновлений автошлях, очікуваний ремонт, лісові дороги, необхідне сполучення, реабілітаційний центр, свято осені. Це всі новини на сьогодні. Дякую за увагу. Випуск підготувала Світлана Комлєва. Бережіть себе. Побачимось на цьому ж каналі.